Пані Ольга – переселенка з Луганщини. Хоча жінка вже пенсійного віку, не звикла сидіти без роботи. З донькою прийшла на ярмарок вакансій, аби знайти роботу. Ділиться головними критеріями для вибору працевлаштування. Цікаво. Ну, во-первых, щоб сидяча робота, тому що болить уже этот самый спина. Так, от потом, ну, можна і обирати, можна і за кем-то ухаживати, можна, ну, що, ну, наверное, і все. Ярмарок вакансій – майданчик для презентації підприємств, а шукачі працевлаштування, в свою чергу, мають можливість поспілкуватися з роботодавцями та обрати місце роботи. Я особливо радий, що сьогодні ці наші чудові домики не пустують, і прийшло багато організацій, які хочуть сьогодні показати свою роботу, хочуть вам розказати, чим вони займаються і хочуть вас запросити до себе на роботу. От ціль сьогоднішньої нашої зустрічі. У Мукачеві захід організували представники Міжнародного фонду «Регіон Карпат-НЕКа» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. Цей захід, основна його ціль – це створити майданчик для спілкування між підприємствами, в тому числі релокованими, які діють на території нашої громади, і місцевих мешканців, а також внутрішньопереміщених осіб. Оскільки на сьогодні є певний кадровий голод, важливо, щоб всі люди, які проживають у притулках, які переїхали в нашу громаду, або просто місцеві мешканці, які потребують перекваліфікації або хочуть знайти роботу, щоб вони мали таку можливість. Тобто, щоб вони не використовували якісь формальні способи пошуку роботи, а мали живе спілкування віч-навіч, щоб могли дізнатися про можливості, про заробітну плату, про умови праці. А роботодавці, в свою чергу, щоб заповнили свою потребу в працівниках. Станом на сьогодні у краї спостерігається дефіцит кадрів як на виробництвах, так і в підприємствах, що займаються виготовленням товарів, а особливо у сфері обслуговування. Ми розуміємо, що Мукачево прийняло наразі офіційно зареєстровано біля 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І для кого це зараз прекрасна нагода знайти цікаву роботу. Робота, що буде давати наснагу і мати можливість цієї важливої інтеграції в приймаючу громаду. На Мукачівщині функціонує підприємство з виготовлення щиток різного призначення. Роботодавці прийшли на ярмарок з метою пошуку людей, що прагнуть знайти роботу та розвиватися у професії. Тепер розширюємося. Наше виробництво – це щитки, от такі всякі. Це ми робимо від початку до кінця, і також і лакуємо, і набиваємо щетину. І тепер розширяємося і шукаємо нових працівників, верстатників деревообробних верстатів, лакувальників, електрика, бухгалтера на різні посади. Бажання працювати. Ну і, звичайно, без такої шкідливої звички, як алкоголізм. Ми навчимо, ми дамо всі необхідні для цього передумови. Активно шукають кадри і великі підприємства. Шукаємо операторів на виробництво, слюсарів-складальників, шукаємо також посади деякі ІТР, з досвідом роботи, без досвіду роботи, шукачі на даний момент, як почалася ярмарка, цікавляться, але маємо дуже велику проблему з дефіцитом кадрів, в принципі, в загальному. Звичайно, довіз працівників, чи є з населених пунктів. Наш графік роботи – це з 7.20 до 15.40, з 15.40 до 00. Бажання працювати та розвиватися. Долучилися до заходу і представники благодійних організацій та фондів. Надають тут всебічну консультацію та інформаційну підтримку з різних питань. Ми є партнером ООН вже декілька років і дуже раді, що міжнародні організації приєднуються до нашого заходу, до таких заходів, як сьогодні, і надають допомогу як внутрішньопереміщеним особам, так і особам, котрі проживають тут локально. Наша організація надає великий спектр послуг. Ми працюємо в сфері запобігання гендерно зумовленому насиллю, надаємо психологічну допомогу, гуманітарну допомогу і іншого виду допомогу, як в Ужгороді, так і в області. Залучили до ярмарку і представників обласного центру зайнятості. Як розповідають працівники, раніше на працевлаштування був конкурс, адже на одну посаду претендували по 2-3 людини. Зараз на одну людину припадає по 3, а то й 4 вакансії. Тут треба кувати тил
бо без економічної і фінансової підтримки нічого не може бути. І з регіоном Карпат-Ніка служба зайнятості давно співпрацює. Такі заходи ми проводимо системно, бо наша мета на сьогодні, я би скажу, завжди у Закарпатті до війни нас було більше людей, шукачів роботи як вакансій. Сьогодні кардинально ситуація змінилася. Сьогодні ми маємо більше значно вакансій, ніж людей. І тому особливо підприємствам тим, які працюють на економіку, на перемогу, потрібні люди. Це вже не перший захід такого формату, організований Міжнародним фондом «Регіон Карпат-НЕКа». Аналогічну ярмарку проводили і в місті Тячів. Працевлаштування у громаді є рушійною силою розвитку та підтримкою економічного фронту.